Ваговий комплекс. Угу. Пишемо. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні тут їх розташували для чого? Яка мета? Мета в першу чергу для зважування транспортних засобів, які йдуть по даному напрямку дороги. Вони там стоїть знак, що установлений пересувний габаритний комплекс автомобілі. Багатотонажні проходять цей комплекс, і ми бачимо, чи є перегруз в даного автомобіля, чи немає. Тобто вибивається спеціальний чек, от, на якому видно параметри навантаження на вісь, загальна маса. І вже якщо вони в межах допустимих норм, тоді автомобіль слідує далі. Якщо ні, тоді складається відповідний протокол, дивиться наскільки перегруз, і складається протокол про порушення накладання штрафу. А скільки штраф? Які розміри? Штрафи різні, вони рахуються відповідною формулою. Тобто кількість перевантаження, там є відповідні норми. Звідки перевозиться груз, береться відстань, шлях. І по формулі він вже вираховується. Тобто штрафи, вони нараховуються в євро на сьогоднішній день, а самі громадяни, на яких накладений відповідний штраф, вони сплачують в гривнях його. І говориться на сьогоднішній день про 15 тисяч гривень. Що це за штраф? Це максимальний чи це який? Ні, це не є максимальний. Штрафи за перевантаження досягають і 20, і 30 тисяч євро. Умовно, якщо автомобіль перетнув кордон, переїхав через цілу країну, для прикладу, з великою надмірною вагою, то воно рахується по цій формулі, і штраф може складати і 20, і 30 тисяч євро. Там 4 тисячі євро, 5 тисяч євро. Є, звичайно, інші штрафи адміністративні, які там в 17 тисяч гривень, в 1700 гривень. Тобто, якщо, наприклад, водій відмовляється показувати відповідні документи, тоді складається штраф 1700 гривень. Ви говорили про те, що вони порушують норми. Які норми? Скільки можна проводити по цій підремонтованій дорозі? Дорога може витримати до 46 тонн. Тобто на сьогоднішній день є навантаження на вісі, якщо одна вісь – це 11 тонн, якщо спарена – 22, і загальна маса автомобіля, не контейнера. Контейнерів норми до 46 тонн, а в автомобілі, для прикладу, зерновоза, може допустима норма 40 тонн. А ми бачимо, що йдуть зерновози з перегрузами там, чи з іншими сипучими матеріалами і по 80, і по 100 тонн, і 130 тонн навіть зафіксовані такі випадки. Ви говорили про те, що машини, які приїжджають до нас, перетинають кордон, вони перезавантажені. Тобто наші дороги не відповідають європейським стандартам, звісно ж, там інші якісь стандарти щодо перевозників, вони можуть там... Ні, дивіться, практично більшість європейських машин, які заходять транзитом через Україну або які ввозять відповідний груз в Україну, ми перевіряємо і аналізуємо, які машини йдуть з перегрузом, чи наші перевізники українські, чи це закордонні. Закордонних практично все в нормі, завжди. Тобто там великі штрафи за це, там серйозна за це відповідальність. І більшість автомобілів, які проїжджають ГВК, це наші, йдуть з перегрузом. Європейські, там все в нормах, вони чітко дотримуються правил габаритів і тонажу. Цей комплекс, він буде тут завжди стояти, чи він буде... Є відповідні графіки, які узгоджуються, ці комплекси можуть... Це переносний комплекс, це не стаціонарний, він сьогодні може бути тут, так? Завтра він може бути в іншому місці, придатному для того, щоб проводити дану процедуру. Тобто має бути відповідний заїзд. От, мають бути відповідні норми, ширина дороги і так далі. І працівники «Укравтодору»,
От його виставляють разом з нашими працівниками Державної служби з безпеки на транспорті. От і вони вже проводять відповідну процедуру. А чи робився моніторинг наших трас? Бо саме ця ділянка не є надзвичайно перезавантаженою такими важкими автомобілями. У нас є і інші ще кілометри, де саме відбувається. Звичайно, тобто робиться вибірково. Робиться вибірково, ми складаємо графік, і є траси, де транспортний потік великий вантажних автомобілів, є траси, де менший. Але для того, щоб перевізники один одного не сповіщували і не їхали обхідними шляхами, для того і робиться. На різних ділянках виставляються відповідні комплекси. Бо, зрозуміло, є на в'їзді в Одесу, да, де посілок Дачне, там є, стоїть. Всі знають, що він там стоїть. А не знають, що він тут стоїть, для прикладу. Тобто, розумієте, для того, щоб не було обміну інформації, ну, перевізники по рації один з одним спілкуються, тому виставляються ці комплекси в різних місцях. Скільки по області у нас таких комплексів? У вас є в області, в Одеській області є 3 пересувні такі комплекси. Яку ви бачите альтернативу для перевізників? Бо це ж теж для них не проста така ситуація, вони перезавантажують свої машини. Дивіться, ми на сьогоднішній день просимо весь ринок, не тільки перевізників, ми просимо експортерів, трейдерів, логістів, посередників, автоперевізників в тому числі, всіх просимо. Шановні, от є правила гри. Є закони України, є постанови Кабінету міністрів. Ми просимо, зберігайте законність і не робіть перегрузу. Знаєте, був мораторій на контроль. Практично наша служба не проводила дані перевірки біля 2 років. На сьогоднішній день цей мораторій знятий. І ми хочемо зберегти на сьогоднішній день всі наші українські дороги. І тому ми вийшли на контроль, це наша функція. І друга сторона, як то кажуть, для того, щоб зберегти дорожнє покриття, для того, щоб не йшли ті автомобілі з перегрузом, щоб не було аварійних ситуацій. Ви проїдетеся по будь-якій трасі. Скільки коліс на узбіччю? Вони просто взриваються від навантаження великого. Люди не відпочивають, їздять 20 годин за кермом. Нема відпочинку того ж самого водія. Ніхто не перевіряє їхній стан, ну, взагалі фізичний, чи він може сидіти за кермом чи ні. Тобто зараз ми запускаємо повний спектр функцій нашої служби для того, щоб був порядок на автошляхах. І я думаю, що ринок переорієнтується і так само буде, як в Європі. Тобто, зрозуміють, уже є на сьогоднішній день дуже хороші, як то кажуть, посили, і ринок вже спілкується для того, щоб не навантажувати того перевізника вище допустимих норм. А ви готові до якихось сайтів, до перекриття трасу? У нас ця історія тільки що потривала. Кілька днів тому, так? Дивіться, я був безпосередньо в Одесі, коли перекривалася траса. Я сам особисто 2 доби там знаходився. Я спілкувався з перевізниками, їх там було порядка 600 машин. Спілкувався, роз'яснював. Вони самі не проти. Вони не проти. Вони кажуть, ми розуміємо, нас навантажують, а що нам робити? Якось треба годувати сім'ї і так далі. І вони вже після от таких акцій, вони кажуть, якщо це буде постійно, нема питань. Ми готові. Одні правила для всіх. Не щоб були, одні перевізники проїжджали, їх не перевіряли. Як було колись. Та я не хочу вертатися в минуле. А одні платили штрафи. Має бути єдиний підхід. І я, як голова служби, гарантую, буде єдиний підхід до всіх. Всі рівні перед законом, чітко. І вони також розуміють, що це проблема, і вони готові. То я не думаю, що будуть страйки. Так, є окремі підприємства, експортери такі досить великі, яким невигідно, м'яко так скажу, яким невигідно даний контроль на автошляхах. Їм вигідніше вести 130 тонн
економити відповідні кошти, гробити, вибачте, українські дороги для того, щоб отримати додаткову вигоду. Ну, розумієте, є порядок, є законодавство, і ми хочемо, щоб це законодавство виконували. Як вам якість цієї дороги новозбудованої? Ну, нормально, це хай вже скажуть керівники «Укравтодору», в них є спеціальний дорцентр, який визначає і якість покриття, і, тобто всі її характеристики. Нам головне, от, як службі з безпеки на транспорті, для того, щоб, якщо ми виставляємо відповідні комплекси, для того, щоб ця дорога відповідала нормам, було рівне покриття для ГВК, для того, щоб чітко зробити всі відповідні заміри. Так, представьтесь. Михайло Ноняк, голова Державної служби України з безпеки на транспорті. Дякую.